Якщо вам подобається ваш стан, запам'ятайте його. Тетяна Лобич перебуває у віртуальних Карпатах. Каже, завдяки VR-шолому змогла розслабитися та знайти внутрішній спокій. Там річка бігла, іначе як життя тече, такий спокій одразу, а позаду сонечко сходило. І дуже хотілося там ще подивитися, що ж там відбувається, і наповнитися. Туди дійсно захотілося повернутися на ті світанки, на те щастя, на той спокій. Жінка першою спробувала шолом віртуальної реальності у безпечному просторі «Затишно Спейс». Тетяна Лобач каже, прийшла з почуттям тривожності, але після терапії почуває себе краще. Легкість така, хочеться посміхатися, до цього не хотілося. До цього було трошки тривожно, що буде і як. Ось, а тепер така дійсно, наче щастя. Тетяна розповідає, до Запоріжжя з рідного Токмака виїхала торік. Каже, весь цей час відчувала стрес. Тому з моменту відкриття хабу «Затишно Спейс» третій місяць відвідує тут індивідуальні консультації та тренінги, аби знайти внутрішній спокій. А яке відчуття? Наче повернулася в спокій якийсь. За словами психологині простору Лілії Шаповалової, VR-шолом потрібен не лише для релаксації або розваг, а й для психологічної роботи. По-перше, цей пристрій, він для того, щоб людина могла дуже швидко розвантажитися, якщо в неї великий рівень тривоги, напруженості. По-друге, цей пристрій, він може замінити техніку mindfulness, коли людина може собі уявити безпечне місце. І оцей пристрій саме, він допомагає людині більш швидко уявити собі це місце. Крім того, шолом віртуальної реальності допомагає запустити візуалізацію безпечного простору для людей, які травмовані і не можуть цього зробити самостійно, розповідає Лілія Шаповалова. Шолом відображає локації українських місцевостей, таких як Карпати, Львівський океанаріум, Ботанічний сад у Києві та музей Медуз, розповідає адміністраторка простору Ніна Булана. Також він має голосовий супровід. Як проводник він вас веде, налаштовує вас, на що звернути увагу всередині себе, на локації так само. У нас там є окремий відеоряд, де, наприклад, є така невеличка хмаринка, і там прям голос налаштовує, там сконцентруйтесь там на хмаринці, на крапельках, там з якою швидкістю вони падають, якого розміру. Тобто він вас, ну такий ваш провідник. Лілія Шаповалова каже, за необхідності назначатиме відвідувачкам сеанси з використанням шолому віртуальної реальності. Їхня кількість залежатиме від психологічного стану людини. Вона може пробути там десь коло 10-15 хвилин, не більше. Бо ви знаєте, наш мозок має таку функцію цікаву – звикання. І він може лінуватися, а ми не повинні цього допустити. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.